Мене звати Ольга Пасічник. Я живу у Варшаві. Я співачка. Народилася в Україні. Буду для вас читати українська народна казка «Кривенька качечка». Був собі дід та баба, та не було в них дітей. От вони собі сумують. А далі дід і каже бабі: «Ходімо, бабо, в ліс по грибки». От пішли, бере баба грибки. Коли дивиться, у кущику гніздечко, а в гніздечку качечка сидить. От вона дідові: «Дивись, діду, яка гарна качечка!» А дід каже: «Візьмемо її додому, нехай вона у нас живе». Стали її брати. Коли дивляться, аж у неї ніжка переломлена. Вони взяли її тихенько, принесли додому, зробили їй гніздечко, обложили його пір'ячком і посадили туди качечку. А самі знов пішли по грибки. Вертаються, аж дивляться, що в них так прибрано. Хліба напечено, борщик зварений. От вони до сусідів: «Хто це? Хто це?» Ніхто нічого не знає. Другого дня знов пішли діти і баба по грибки. Приходять додому, аж у них і варенички зварені, і починочок стоїть на віконці. Вони знову до сусідів: «Чи не бачили кого?» Кажуть: «Бачили, якусь дівчину від криниці водицю несла. Така, кажуть, гарна, тільки трішки кривенька». От дід і баба думали-думали, хто б це був, ніяк не згадають. А далі баба дідові каже: «Знаєш що, діду, зробимо так. Скажемо, що йдемо по грибки, а самі заховаємося та й будемо виглядати, хто до нас понесе воду». Так і зробили. Стоять вони за коморою, коли дивляться, аж із їх хати виходить дівчина з коромислом. Така гарна, така гарна, тільки що кривенька трішки. Пішла вона до криниці, а дід і баба тоді в хату. Дивляться, аж у гніздечку нема качечки, тільки повно пір'ячка. Вони тоді взяли гніздечко та й укинули в піч. Воно там і згоріло. Коли ж йде дівчина з водою, війшла в хату, побачила діда й бабу та зараз до гніздечка, аж гніздечка нема. Вона тоді як заплаче. Дід і баба до неї кажуть: «Не плач, Галочко, ти будеш у нас за дочку, ми тебе будемо любити і жалувати, як рідну дитину». А дівчина каже: «Я до віку жила б у вас, якби ви не спалили мого гніздечка та не підглядали за мною. А тепер, каже, не хочу. Зробіть мені, діду, кужілочку й веретенце, я піду від вас». Дід і баба плачуть, просять її зостатися. Вона не схотіла. От дід тоді зробив їй кужілочку і веретенце. Вона взяла, сіла на дворі й пряде. Коли ж летить каченя та буночок, побачили її і співають: «Онде наша діва, онде наша Іва, на метеному дворці, на тесаному стовпці, кожілочка шумить, веретенце дзвенить, скиньмо по пір'ячку, нехай летить з нами». А дівчина їм відказує: «Не полечу з вами, як була я в лужку, виломала ніжку, а ви полинули, мене покинули». От вони їй скинули попір'ячку, а самі полетіли далі. Коли летить другий табуночок, і ці теж: «Онде наша діва, онде наша Іва, на метеному дворці, на тесаному стовпці, кужілочка шумить, веретенце дзвенить, скиньмо по пір'ячку, нехай летить з нами». А
А дівчина їм відказує: «Не полечу з вами. Як була я в лужку, виломала ніжку, а ви полинули, мене покинули». Коли ж летить третій табуночок, побачили дівчину і зараз: «Онде наша діва, онде наша іва, на метеному дворці, на тесаному стовпці, кужілочка шумить, веретенце дзвенить, скиньмо попір'ячку, нехай летить з нами». А дівчина їм відказує: «Не полечу з вами, як була я в лужку, виломала ніжку, а ви полинули, мене покинули». Скинули їй попір'ячку. Дівчина увертілася в пір'ячко, зробилася качечкою і полетіла з табуночком. А дід і баба знов зостались самі собі. Ось і казочці кінець.